Розв'яжемо рівняння. X мінус 7 помножити на 5 дорівнює 49. Наше рівняння ускладнене множенням. Невідоме число – це зменшуване. Від'ємник – добуток чисел. Ми зможемо спростити рівняння, перемноживши 7 і 5. Сім помножити на 5 буде 35. Наше рівняння має вигляд x мінус 35 дорівнює 49. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. До 40 додати 30 вийде 7, 9 плюс 5 – 14, 70 плюс 14 – 84. Корінь рівняння – 84. Виконаємо перевірку. Підставимо його в верхній рядок. Вісімдесят чотири мінус сім помножити на 5. Спочатку виконаємо множення. Сім помножити на 5 буде 35. Вісімдесят чотири мінус 35. Можемо відняти спочатку 34, а потім іще один. Вісімдесят чотири мінус 34 буде 50, мінус один дорівнює 49. Сорок дев'ять дорівнює 49. Ми правильно знайшли корінь нашого рівняння.